дня, п'ятниця, 25 січня, деталі на 34-му телеканалі, у студії Євген Коптєв. У Кам'янському прорвало трубу на центральному проспекті. З-під асфальту бив фонтан. Жителям прилеглих районів вимкнули постачання. Більше розкаже наша журналістка Поліна Вегера. Вона з нами на прямому зв'язку. Поліно, коли усунуть прорив і у людей з'явиться вода? Вітаю, Євгене. Строки, коли аварію усунуть, поки невідомі, адже невідомий масштаб пориву. Ми зв'язалися з директором водоканалу, і як він нам пообіцяв, що воду дадуть містянам або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Аварія трапилась тут близько 2-ї години дня. По відео в соцмережах ми бачили, що фонтан бив за вишки в 1 метр і затопив повністю проспект Свободи. Близько за годину комунальники ліквідували, перекрили трубу і почали відкачувати воду, але до самого пориву ще досі не дійшли, роботи ще тривають. Через аварію без води залишаються близько 2 або 3 тисяч абонентів у Кам'янському. Це десь кілька 5-поверхових будинків. Усунути обіцяють до вечора або в разі серйозного пориву будуть працювати усю ніч. На цьому в мене поки що все. Євгене. Дякую, Поліно. У Кам'янському на центральному проспекті прорвало трубу. Вбивча пічка у селі Шульгівка Петриківського району спалахнув дах будинку. За попередніми даними, через неправильне користування пічним опаленням. На місце прибули рятувальники. У кімнаті вони знайшли тіло господині. Жінку намагалися реанімувати, але марно. Зухвале пограбування у Кривому Розі. З ювелірного магазину винесли 1,5 кілограма золотих прикрас. Зловмисники діяли швидко, награбоване складали у сині господарські сумки. Грабіжників затримали у Харкові. Всі 4 громадяни Азербайджану. В іноземці вилучили зброю. Поліція відкрила кримінальне провадження. У Дніпрі нікому керувати електротранспортом. Бракує більше як 100 водіїв трамваїв та тролейбусів. Через це рейсів менше, а працівникам доводиться працювати у свої вихідні. При цьому необхідну водійську категорію вже як 2 роки на Дніпропетровщині не видають. Чому так, розкаже Людмила Литвиненко. Обережно двері зачиняються. Вартість проїзду 4 гривні. В салоні працює кондуктор. Пані Олена працює водієм трамвая 26 років. Колись обрати цю професію її вмовила подруга. Нині іншої роботи для себе жінка не уявляє. Буває, що не працює, стрілка відказала. Ми виходимо, звісно, ломиком переводимо стрілки. Ну, от це найтяжіше, що є. А ще пані Олені та її колегам доводиться виходити на зміну у свої вихідні. Сьогодні у Дніпрі працюють понад 1500 водіїв трамваїв і тролейбусів. Ще як мінімум 100 бракує. І це при тому, що півроку тому кермувальникам електротранспорту підвищили зарплату. Середня сягає 14 тисяч гривень, кажуть у комунальному підприємстві. Чим більше у нас буде працювати водителі і трамваїв, і тролейбусів, тим ми зможемо увеличити кількість графіків, увеличити кількість подвижного составу на маршрутах міста, і трамваї, і тролейбуси будуть ходити чаще. Аби керувати трамваєм, необхідно мати відповідну водійську категорію. Те, отримати її можна за умови, якщо вам виповнився 21. Навчання триває до 6 місяців. От тільки спеціалістів для міського електротранспорту вже як 2 роки готують в інших областях. Обласний профільний комбінат у Дніпрі курси не проводить з 2016-го. Загалом в Україні на водіїв трамваїв і тролейбусів вчать лише з десяток підприємств, як от у Харкові чи Одесі. Нині неабиякі амбіції має комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». Буквально перед Новим роком ми отримали від Міносвіти ліцензію. Тобто ми відліцензували. Ліцензія дається, тобто, в принципі, на право заняття обучаючої діяльності, тому що це було не профільне. Наступний шаг – отримання акредитації. Тобто ми повинні акредитуватися в сервісному центрі МВД. Якщо все вдасться, перші групи у Дніпрі набиратимуть влітку. Тоді, сподіваються, у комунальному підприємстві охочих водити трамвай чи тролейбус – побільше. Людмила Литвиненко, Євген Дрозд. Деталі.
Нові вікна, комунікації, утеплений фасад. В Іларіонівській опорній школі ремонт розпочали торік. Зараз тривають внутрішні роботи. Вже розширили коридори. Стіни обшивають гіпсокартоном. Капітально заклад не ремонтували понад півстоліття. В нових класах навчатимуться 800 учнів. Школа почала змінюватися як зовні, а потім вже почали як реконструювати її всередині. Почали з третього поверху, і ми вже скоро почнемо навчатися в ньому, і ми з нетерпінням чекаємо на це, щоб побачити наші нові класи. Школа стала набагато красивіша, привабливіша, і всі, і ми, і вчителі, і наші дітки, ми йдемо з задоволенням. Так чи ні, діти, до школи? Здание утеплено, в нем заменены окна, в нем яркий энергосберегающий фасад, яркая желтая крыша, как это и предусмотрено проектом, утепленный фундамент. Уже в этом году мы превратим старое здание постройки прошлого века этой школы в яркое, современное, комфортное образовательное пространство. Пухнастий в'язень. У Кривому Розі надзвичайники врятували цуценя. На 101 подзвонили місцеві, біля Старого мосту почули звуки, схожі на плач дитини. Виявилося, у шпарині між бетонними блоками застряг песик. Аби його визволити, знадобилася драбина. Хвостатого рятувальники забрали до пожежної частини та навіть дали ім'я. От ваш Потапич, Потапич спасенний. Кормуй тобі хазяїна, найдем, да? У Дніпрі нагородили топових блогерів і трендмейкерів області. Серед номінацій – журналісти, громадські активісти, фотографи, телевізійні зірки та, власне, блогери. Всі, хто формує медіапростір у регіоні, переможці отримали сертифікати та статуетки. А ще можливість позмагатися у фіналі всеукраїнського рейтингу найвпливовіших блогерів і трендмейкерів. Його проведуть у Києві навесні. Ми вперше в Україні провели всеукраїнський фестиваль блогерів. Тому дійсно дуже приємно бачити друзів, дуже приємно бачити знайомі обличчя. І ми маємо надію спільно з партнерами розвивати цей фестиваль. Дніпряни дуже розвинені, дуже багато подорожують, дуже багато їздять. І, напевне, це одне з міст, де найбільша кількість інстаграм-аккаунтів достатньо розвинених. Пластикові аксесуари та леопардові принти. Модні експерти і дизайнери визначились із трендами нового сезону. Також назвали головний колір року. Він, за словами стилістів, личить усім. Що треба знати, аби не відставати від моди, розкажуть наші журналісти. Від Парижа до Нью-Йорка пластик на модних подіумах. У сезоні весна-літо 2019 ним покриватимуть усе. Від суконь до підборів. З цього матеріалу виготовлятимуть головні убори та навіть сумки. Взяли пластик на озброєння і українські дизайнери. Матеріали мені були ті неудобні. Тканєві, і вони були вже неінтересні публіки, так як практично все з них вже шиються. Євгенія плете сумки власноруч, поєднує прозорий пластик зі світлинами та вирізками із журналів. Ось така сумочка трендова, повторюсь, з нього можна зробити клатч через плечо і барсетка. Вставляється ремішок, можна зробити менше, можна більше, можна на бедрах, або взагалі замечательно, можна в джинси заправити. Прийдешньої весни повернуться інші призабуті тренди. У моді знову плісування. Також модникам радять не ховати леопардових панчіх. Тваринний принт на піку популярності. Леопардові сорочки личать як брюнеткам, так і блондинкам. А ось такі тваринні пояси доповнять будь-який образ. Прогнозують, що вітрини магазинів заполонить одяг у стилі 80-х років. З вареного деніму шитимуть не тільки джинси, а й куртки, сукні і навіть взуття. Названо і наймодніший колір 2019. Отже, головним кольором цього року обрано кораловий. Такий відтінок Американський інститут кольору Pantone обрав головним для одягу. Анастасія Катаєва, Наталя Тімуршина, Віктор Шевченко. Деталі. Весна до Дніпра прийде у лютому. Про це кажуть синоптики. Температура на початку наступного тижня – до плюс 6 в день та до мінус 3 вночі. Також очікується мокрий сніг, місцями дощ і ожеледиця. А з 31 січня у місті малохмарна погода без опадів. 0 градусів вночі та до плюс 8 в день.
На початку лютого, в першій декаді, там плюсова температура, невеликий мінус вночі і в день там від 3 до 7 тепла. І це всі новини у випуску. Наступної 18:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтеся з деталями.